Вітаю, в етері маркер події. Ми запросили до розмови сьогодні Володимира Цибулька, політичного експерта, народного депутата України 4-го скликання. Пане Володимире, вітаю вас. Вітаю, слава Україні. Героям слава. Розпочнемо. Я трохи, знаєте, таке нерозуміння з'являється в мене, можливо, багатьох глядачів, наших співгромадян, коли з одного боку напружена ситуація на фронті, з одного боку ворог отримує нові боєзапаси, ракети від Північної Кореї, Ірану, накопичує сил для того, аби створити прорив на якійсь ділянці фронту. Ситуація непроста економічно, але в цей самий час якісь такі мирні сигнали надходять з печерських пагорбів, зокрема, мова йшла про те, що от ми за 3 тижні можемо запустити аеропорт Бориспіль. Після цього з'явилася новина, що цього сезону, вперше з початку повномасштабного вторгнення, на трибуни стадіонів футбольних будуть запускати вболівальників. Мене дивиться футбол з вболівальниками. З одного боку, війна, напруга зростає, з іншого боку, ми бачимо, а для чого це мирне життя? Це таке заспокоєння населення? Навіщо це робиться? Це лише кілька таких сигналів, але вони такі симптоматичні. Я думаю, що це робота з електоральною групою Зеленського, бо саме ця електоральна група, вона якраз вірить в те, що доки є Зеленський, доти вони не будуть воювати. Що війна – це, скажімо так, парафія виборців Порошенка, хай вони воюють. А ми голосували за Зеленського, Зеленський нас захистить. Тобто це віра курчату квочку. І це дуже дивна поведінка, тому що, по суті, це системні збої, які всю відповідальність, весь тягар війни перекладають на найбільш активну частину суспільства, а інша частина суспільства за рахунок активних буде жити так, не розуміючи навіть війну. Цей феномен ми пережили, до речі, з кінця 17-го року, 18-му, і в 19-му завдяки цьому феномену ми побачили вибір на користь кого. Зеленський, який обіцяв сісти десь посередині із Путіним, насправді привів Україну війну. Якщо хтось вірить у те, що Зеленський зараз, пригальмовуючи мобілізацію, зупиняє війну, то насправді він її притягує в ще більших обсягах. Тут важлива історія має трапитися 25 числа. Президент України Володимир Зеленський збирає таку величезну раду, де мають бути присутні всі представники всіх гілок влади, депутати, лідери військові. І це має бути якась така нарада. І виникає логічне запитання, навіщо 25, що таке 25 лютого має статися? Початок 3-го року війни, щоб збирати таку нараду. І тут вже ходять такі чутки, що це, можливо, будуть кадрові рішення. Кажуть про те, що нібито прем'єр-міністром може стати Андрій Єрмак, щоб якось легітимізуватися та повній мірі замість Шмигаля, або, можливо, якісь інакші мають бути ключові рішення. Як ви це поясните? Чого очікуєте від такої, великого і поважного зібрання? Тут є кілька моментів. По-перше, Банкова почала поширювати думку, що ця велика нарада мала трапитися ще 2 роки тому. І дуже дивно, що тоді, по суті, Верховна Рада була усунута, тоді вся влада вже була сконцентрована на Банковій. Як потім сам Зеленський обмовився, в руках 5-6 ефективних менеджерів. Моя команда маленька, 5-6 ефективних менеджерів. В цей час, пригадується, суспільство чекало, що Зеленський скаже, що його команда – весь український народ. Отже, тепер, коли почала визрівати ситуація про запит в суспільстві на коаліційний уряд, на запит про зміни, на втому від команди Зеленського, але є вічне бажання підміни, бо Зеленський завжди, його оточення вирізнялося тим, що втюхують суспільство всілякі симулякри і на певний час таким чином гасять запит на зміни. Вони починали з симулякрів, подивимося, закон про імпічмент, це ж симулякр чистий, його не можна реалізувати. Закон про референдум, це чистий симулякр, його неможливо реалізувати. Так вони і починають діяти. Тобто ми можемо дійсно зараз бути напередодні створення нового симулякра, і цей симулякр буде називатися «Уряд національної довіри». Якщо зважити на те, хто і як голосував на останньому, коли провели законопроект в першому читанні про мобілізацію, там була дуже яскрава картина.
там від «Слуги народу» проголосували 178 депутатів, що означає, що ніякої монобільшості на сьогоднішній день не існує. До речі, останні років 2,5, навіть 3, більшість голосувань відбувалося не виключно голосами так званої монобільшості. Тобто ніякої монобільшості в парламенті не існує, але все ж законопроекти проводяться в основному при спайці колишньої партії регіонів, тепер уже не ОПЗЖ, а депутатської групи. І в цій ситуації, по суті, можна сказати, що партія «Слуга народу» прикінечно позначилась в уяві суспільства як молодіжка партії регіонів. Тобто все одно граючими тренерами виступають не слуги, а представники ОПЗЖ, а слуги лише статистами в їх ініціативах. Це просто більш ніж показовий момент. І тепер от є дійсно загроза, що Єрмак може стати прем'єром, і створений уряд не через коаліційну угоду, на чому, наприклад, наполягають західні партнери про створені коаліції, наполягає Порошенко на коаліції, Батьківщина наполягає на коаліції. Нагадаю, що коаліційну угоду можуть підписувати не депутатські групи, а виключно депутатські фракції. Судячи з того, що «Голос» дав на цьому законопроєкті про мобілізацію 3 мандати за і 178 від «Слуги», створити навіть таку урізану коаліцію, псевдокоаліцію, буде неможливо. Тоді мені здається, що технологічно влада може піти шляхом голосування простою більшістю. І це буде така підміна коаліції. І підміна програми уряду. До речі, нагадаю, що уряд Шмигаля працює саме через голосування цією більшістю, без жодної програми. Я, до речі, хочу закликати наших глядачів, щоб ви, по-перше, лайкали, поширювали це відео, а плюс коментували його. І прокоментуйте, будь ласка, чи вірите ви в якісь важливі якісні рішення і оголошені зміни під час цієї наради, яка має відбутися 25 числа, чи буде створено уряд, коаліційний уряд, який зможе ефективно реагувати на ті виклики, які є сьогодні. І ще одна симптоматична річ, яка теж цього тижня трапилася, вона свідчить про те, чого насправді хочуть ті такі невидимки Банкової, які багато речей вирішують, а насправді публічно їх не існує в публічному просторі, скажімо, Татаров і багато навколо нього. Посли Великої Сімки були здивовані тією ідеєю перезавантаження Бюро економічної безпеки, яка була запропонована фактично Банковою. Там немає чесного відбору, там різні питання щодо того, як знімати, як призначати керівників БЕБ. І тепер вони кажуть, давайте ми відкладемо цю штуку, тому що на нас кадрів не вистачає. Хоча було домовлено, особливо коли ми мали отримати цю допомогу в 50 мільярдів, що буде саме перезавантаження БЕБ за певними прозорими правилами. Чому хочуть залишити БЕБ як каральний орган і чому, розуміючи, що ви фінансово залежите від наших партнерів, ви знову ж таки партнерам кажете ні в тому, про що нібито ви домовилися? Вони навалили на цю угоду про надання допомоги 50 мільярдів зразу ж по слідах прийняття цієї, тільки Євросоюз проголосував, Єврокомісія, вони зразу ж почали гадити на цю угоду. Тому що там передбачається дійсно багатопартійність парламентська. Внаслідок чого ми бачимо заборону виїзду, наприклад, представнику «Голосу» полковнику Костенку на конференцію в Мюнхен. Ще більш кричуща це відмова від виїзду делегації, зокрема, голові парламентського комітету Івані Климпуш-Цинцадзе на конференції в Мюнхен і голові фракції Європейської солідарності, точніше голові партії Європейська солідарність Петру Порошенку.
Тобто Зеленський поставив себе, до речі, в дуже комічне становище, коли він почав розповідати про те, як подавляє Путін опозицію. А сам при всьому цьому, там взагалі навіть насміхалися з нього. Тобто це наскільки дико, коли він каже, що от Путін подавляє опозицію, а сам заборонив виїзд лідеру опозиції на Мюнхенську конференцію. І звітує про це Мюнхенській конференції. Тобто можна сказати, що все почалось, мабуть, із рекомендації щодо зміни Рахункової палати, тобто там було прохання партнерів про повне перезавантаження, про зміну певного законодавства і зміни керівництва через публічний конкурс. Вони замість зміняти закон про Рахункову палату тупо змінили на подругу родини Зеленських Піщанську. Керівництво Рахункової палати, ніяких змін в Рахунковій палаті не провели. І, ну, от тепер ще один плювок з БЕБ. Це таке дикий ігнор. Взагалі-то Зеленський і його оточення поводиться зараз дуже послідовно, крок за кроком відстрочуючи набуття Україною і членства в Європейському Союзі, і членства в НАТО. Вони нам в очі кажуть, що вони борються за членство України в НАТО і ЄС, але подивіться, от вони козиряють угодами безпековими, які вони підписують там з різними країнами. По-перше, питання, чому ці угоди не ратифікуються? Тоді який статус цих угод? Це щось більше, ніж меморандум, чи менше, ніж меморандум? Друге, чому в цих угодах нема, скажімо так, зобов'язань країн-партнерів по пришвидшенню набуття членства України в ЄС і в НАТО. Ну так, тобто, ну, угоди там окрема тема, дійсно, є про що говорити, бо це все звітується як безпекова угода на певний час, на довший час, але по факту, що ми можемо отримати, так само, як Будапештський меморандум, переважна більшість громадян дізналися, що це, в принципі, єдині зобов'язання, які беруть на себе підписанти, це підняти це питання на Раді безпеці ООН, в разі, якщо станеться, скажімо, там, збройна агресія проти України. А всі вірили, що це щось таке, такий гарантійний листочок в рай, а поки не дійшла справа до його виконання, так, а всі скажуть, така, що ви від нас хочете? Ви його читали? Та, і люди почали читати, так, виявляється, там нічого немає. Насправді, подивимося, Путін же зацікавлений в тому, щоб Україна відстрочила років на 10 свій вступ в НАТО. І що ми бачимо в цих угодах? Ці угоди справді строком дії на 10 років. Але там нема зобов'язань по пришвидшенню набуття України в членство в ЄС і НАТО. Значить, по суті, ці угоди під виглядом, ну, ніби корисних для України, відстрочують, по суті, фіксують відмову України від членства в НАТО на 10 років. Ну і ще одна тема, гучна, звичайно, цього тижня, хотілося б коротко обговорити, це питання блокування кордонів, ну і, власне, те, що ця суперечка, можна так її назвати, вона нарешті дійшла до глави держави. Глава держави запропонував зустрітися на кордоні України та Польщі і президенту Польщі Анджею Дуді, і прем'єр-міністру Дональду Туску. Ну, нібито є розуміння, як то кажуть, не стадіон так стадіон, а кордон так кордон. Скажіть, будь ласка, це питання буде вирішено, бо урядовці домовилися зустрітися аж 28 березня, тобто більше, ніж за місяць. Знову місяць у нас випадає. Як ви бачите вирішення цієї ситуації, ну і чи активна залученість президента Зеленського до цієї теми і його партнерів з Польщі, вона дасть якийсь поштовх до вирішення? Ну, по-перше, треба зрозуміти, чи є це зерно. Чи це державне зерно, чи не державне. Це зерно господарюючих суб'єктів. Тобто держава тут може виступати як лобіст або рефері. Друге. Питання господарюючих суб'єктів. Наскільки, от дивимося, зерно, яке перетинає український кордон, воно опломбовується на кордоні польськими службами. І Польща, як держава, транзит через територію Польщі гарантує міждержавними угодами. Польща сама підриває свої гарантії
для перевезення українських товарів, чим порушує європейські зобов'язання про вільне переміщення товарів і послуг. Чому сам польський політикум дивно поводиться? Тому що і дві найбільших партії, вони, по-перше, не вийшли ніяк із виборчого процесу парламентського. У них на носі 7 квітня на Благовіщення відбудуться місцеві вибори. Значить, що у нас? Кожна з великих партій чекає на помилки свого візаві. А дрібна партія Конфедерація виступає таким розворушувачем проблем і створювачем проблем, на яких має проколотись та чи інша політсила, яка погіршить своє становище внаслідок місцевих виборів. Аж тоді вже прийде розуміння, що ці проблеми треба розв'язувати. Причому дивно, що ці ж проблеми не згенеровані самою Польщею. Ці проблеми згенеровані Єврокомісією, бо перехід на так званий зелений план Євросоюзу в Агропромі передбачає деяке здорожчання кінцевої продукції, менше використання гербіцидів, що як мінімум для польських маленьких господарств робить продукцію польську зовсім не конкурентно здатною. Тим більше, що зараз на старті сезону фермерів немає ні оборотних коштів, ні кредитів, і вони панікують. Дійсно, це від цього залежить їхнє виживання. Це стосується, до речі, не такої великої кількості людей. Фермерів в Польщі 100 тисяч. Тобто 100 тисяч фермерів потребують якраз якихось цих послуг. І от дуже дивна історія, бо в першу чергу польський уряд не поспішає на зустріч. Ми бачимо якісь відтягування гуми з боку міністра сільського господарства Польщі, який є коаліцією, до речі, висуванцем селянської партії, член правлячої коаліції польської. І це на них розв'язання цієї проблеми. Але з іншого боку, українська влада теж повинна якось діяти і пояснювати українському суспільству свої дії, бо експортери зерна тільки за минулий рік вивезли з України зерна на 12 мільярдів доларів. Кошти ці назад в країну не ввозилися. Вони будуть ввезені напередодні сезону для закупівлі пального і реагентів для захисту рослин, тобто сільгоспхімії. І на тому, тобто, ми маємо дуже дивну історію, і є підозра, що власне якраз на Банковій сидять головні лобісти такої політики. Ця політика стосується, очевидно, невеликого кола величезних зернових холдингів, які, мало того, що вони диктують, так би мовити, повністю погоду, вони ще й отримують ПДВ найсправніше. Натомість невеликі фермерські господарства в цьому році в Україні ляжуть. Про їх долю влада зовсім не говорить. Що ж, я подякую вам, попрошу наших глядачів знову ж таки долучитися, прокоментувати, чи бачите ви вирішення проблеми на кордоні між Україною та Польщею, як варто домовитися. Ну і, до речі, чи змінилося ваше ставлення до наших партнерів і друзів поляків в світлі того, що певна група людей або певні там групи людей, серед них, до речі, відверті російські агенти або проросійські агенти, це факт. Чи ці люди асоціюються з усією Польщею, чи це якась окремі групи, з якими треба говорити знову ж таки окремо. Ви свою думку напишіть, нам вона дуже цікава. Дякую, з нами був Володимир Цибулько, він є політичним експертом, і також народним депутатом України 4-го скликання. А вас я закликаю ще раз донатити на Збройні Сили України, вірити в перемогу. Тримаємося купи, дивіться, слухайте FM Галичина, до побачення.